Сімейна сварка закінчилася вбивством на Черкащині. У Золотоніському районі тесть зарізав зятя, коли той на підпитку взявся лупцювати старого. Тоді він другий раз мене якось ударив. Я якраз і наткнувся рукою на цей ніж. Що ніж у мене залишився під рукою. 58-річний пенсіонер тримав ножа під подушкою, бо вже кілька разів зазнавав замахів від п'яного зятя. Але старий божиться хотів лише налякати. Я отак тільки виставив ружа чи цього ножа. А він до мене таке ж думав, я думав, він злякається, хоче ножа. І він отак, як, ну він сам і напоровся. Я нічого там, ні штрика, ні. Отак як держав рука, то він так і напоровся на ножа. І він сходу й впав. Донька довгий час доглядала затриманого, бо той хворий і малорухомий. Того вечора повернулася додому з чоловіком зі святкування. Мене не було в хаті. В хаті була тільки мала. Вона якраз в той момент, коли це случилося, мала заходила в хату. Ваша дитина? Так. Да. І дід, каже, витяг з-під подушки ножа, струмив йому ножа. А куди сам? Йому отут була дірка. Він йому попав прямо в серце ножом. Дружина одразу ж викликала медиків. У лікарні чоловік помер. Його тестові правоохоронці оголосили підозру у вбивстві. Однак через стан здоров'я старий перебуватиме під домашнім арештом. Слідчим відділом Золотоніського відділу поліції по даному факту було внесено відомості до ЄРДР за частиною 1 статті 115. Санкція вказаної статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі.